Ну, тоді поїхали потихенечку. Мене звати Андрій Рак, як вже сказали, я керівник і власник маркетингової агенції Мураха. Саме тому вважаю, що маю право на те, щоб вам сьогодні розповідати, ну, не скільки знають за SMM, а за скільки менеджер в SMM, тому що є багато різних курсів, є багато інформації про в цілому проектний менеджмент в IT-шці тощо. А от саме SMM я, до речі, ну, майже не бачу інформації, а дарма, тому що тут є своя певна специфіка. Про неї ми трошки далі поговоримо. Ну, я думаю, вже всі прочитали мій скромний опис. Давайте познайомимось тепер з вами. Коротенько, буквально там один-два слова. Напишіть, хто з нами сьогодні, хто ви? Підприємець, маркетолог, інженер, викладач. Хочу ближче з вами познайомитись і таким чином трошечки адаптувати вебінар для того, щоб вам було якомога комфортніше. А, і давайте одразу домовимось. Я цю фразу кажу завжди студентам на курсах. Якщо вам не зрозумілі якісь матюки, які я буду казати, або які написані, будь ласка, задавайте в чаті, пишіть, я поясню. Тому що в мене все ж таки за 6 років роботи в маркетингу, управлінню людьми є певна професійна деформація. І я навіть можу не помітити, як щось бовкну, а ви можете це не зрозуміти. Запис буде тривати, ну це не прям лекція, хоча да, по наповненню інформації це ближче до лекції, близько години. А там вже все буде залежати від ваших питань і відповідей. Супер, Микита, дякую, приємно познайомитись. Ого, круто, круто, у нас тут підприємці зібрались. Супер. По ходу лекції, давайте так її будемо називати, пишіть, задавайте одразу ваші питання. Чесно кажучи, я не фанат того, що коли ти спочатку там відбомбив якийсь виступ, а потім починаєш відповідати на питання. Ну, по-перше, вони багато губляться. Якщо ви щось будете задавати наперед, то ми це розглянемо, я так і скажу. Тому не соромтесь, пишіть, я побачу ваші питання, ідеї, зауваження. До речі, якщо хтось теж досвідчений в цій темі, у вас є якісь свої тези, свої ідеї, то можете підключитися і дорозказати по темі щось. Можливо, я щось пропущу. Окей. Тоді починаємо, тому що да, годинник тікає, багато всього хочу розповісти, а інформації прям дуже цікава. Окей, ми сьогодні з вами будемо говорити про в цілому, яка в нас то ідеальна команда SMM проекту, хто в неї входить, які є ролі. Поговоримо про те, як між цими людьми розподіляти обов'язки для того, щоб SMM проект був успішним. Ну, і в цілому поговоримо також, що таке успішний SMM проект. І дам декілька лайфхаків зі свого досвіду, як правильно ставити задачі, щоб з більшою долею вірогідності вони виконувались. І важлива штука, яка не сильно очевидна, і це одне з чим відрізняється SMM проєкт від тої ж IT-шки і іншої діяльності, це креативний процес. І по більшості своєї він пов'язаний з генерацією контенту, роботами з трендами тощо. Тому це складний, цікавий, креативний процес, і його треба вміти заохочувати правильно. І, а вже ж, знову ж таки, SMM – це не тільки креатив, це ще й маркетинг. А маркетинг – це цифри. Тому ми поговоримо про показники ефективності або KPI. Так, поки все good, там, підмігніть, підморгніть тих, хто вмикнув камеру. Супер, дякую. Окей. Так вже склалось в світі, що є SMM-команди, там цілі агенції, і є окремі соло-SMM-ники, які дуже часто з тою самою ефективністю ведуть соціальні мережі і досягають тих чи інших результатів, які треба бізнесу. Да, ми сьогодні будемо теж багато розмовляти про бізнес, про те, навіщо йому SMM-ник, коли вигідно, коли не вигідно. Тепер дивіться. В чому різниця по більшості SMM командної SMM-ник? Коли в нас є команда, то обов'язки максимально розподілені.
Коли один СММ-ник, він, як правило, робить все і одразу. Я думаю, всі знають, більшість зі мною погодяться, що якщо ти робиш все і одразу, то, скоріше за все, ти не робиш гарно нічого або якусь маленьку штуку. Це добре працює у великих проєктах, коли є певні бюджети на команду. Тому що, як правило, для того, щоб найняти групу SMM-спеціалістів, треба, ну, в нормальних там агенціях, в нормальних компаніях від 800 доларів. Це зараз в Україні на український ринок, і це прям мінімум. Ви трошки згодом зрозумієте, чому так. І, до речі, якщо цікаво, я можу поназивати медіани зарплат кожного там спеціаліста плюс-мінус, для того, щоб ви орієнтувалися, чому така вартість. Якщо цікаво почути про зарплати, жмакніть свій найкращий плюсик в чаті. От. А роботи SMM-спеціаліста стартують, як правило, від там 300 доларів. Я, чесно кажучи, навіть зустрічав від 200 доларів, і, ну, це об'єктивно маловато за об'єм роботи, навіть якщо проект маленький. Але тим не менш таке бувало. Чому часто бізнесу не вистачає одного СММ-ника? Отут я накидав велику купу тексту, я вас ні в якому разі не змушую його зараз читати. Це я так для наглядності і те, що спало на думку перше. Тут 15 пунктів, по якому робиться проект в соціальних медіа. Більшість пунктів повторюються кожного місяця постійно, постійно, постійно. Тобто це кропітка робота. Цікава, так, але роботи багато. І як бачите, одній людині об'єктивно складно зробити, наприклад, взагалі стратегію, тобто це якийсь певний аналітичний повинен бути склад розуму, і додатково створювати контент, ще й аналізувати рекламні кампанії, а там тобі пише блогер, тут ще й твій клієнт або підприємець каже: а в нас там горить, треба більше продажів. Тут відділ продажу дзвонить, каже, що ти непоганих лідів гониш, у нас не виходить продавати. Коротше, все одразу на цього СММ-ника звалюється. А що з цим робити, ми трошки далі поговоримо. Але давайте тепер трошки деталізуємо, які в нас задачі можуть стояти перед СММ. Дивіться, ми завжди в проектах починаємо зі стратегії. Це фундамент. Фундамент, з якого починаємо будувати щасливе майбутнє аккаунта в соціальних мережах для того, щоб, ну, наприклад, було більше продажів, або для того, щоб популяризувати бренд, або зробити повернення маркетингових інвестицій. Які в нас тільки по стратегії є пункти? А вже ж ми визначаємо цілі. У нас є цілі бізнесу, цілі глобально маркетингової компанії і цілі саме соціальних мереж. Далі. Детально, максимально глибоко аналізуємо цільову аудиторію, конкурентів і бізнес. І, до речі, перша вам така користь від цього вебінару. Я не знаю, вона була анонсована, не була. Як правильно аналізувати бізнес? Для цього краще за все банально поспілкуватись. Це перший наш пункт, і задати глибинні питання для того, щоб там підприємство, топ-менеджмент максимально розкрився. І як задавати питання і проводити це глибинне інтерв'ю, розказано в книзі «Спитай маму». Вона, я не знаю точно, вона вже перекладена на українську, але вона є на англійській, є на російській. «Спросі маму» так і називається. Дуже крута книжка, вона така невеличка, але вона дозволить вам розуміти, як правильно спілкуватись, задавати питання і саме найголовніше отримувати потрібну вам інформацію. Аналіз поточного стану, так, а вже ж, ну як же без цього? Це тут мається на увазі аналіз бізнесу, тому що, чесно кажучи, майже кожен з цих пунктів ми можемо ще додатково розкладати там плюс-мінус до безкінечності, тому що у нас аналіз цільової аудиторії, як я вчу на курсах, він може бути там по портретам цільової аудиторії, це один з підходів, по сегментам це інший. Конкурентів ми теж можемо аналізувати багатьма способами. Якщо в компанії є кошти, вони можуть навіть замовляти, ну, таку конкурентну розвідку. Це цікава штука, але не про неї зараз. Далі. Після того, як ми зрозуміли, який в нас стан справ, що там роблять конкуренти, що потрібно нашій цільовій аудиторії, ми розуміємо, на яку платформу будемо йти. Чому це важливо розуміти, особливо для малого бізнесу? Бо є така чарівна формула, яку я піддивився у колег, і називається вона, ну, звучить вона приблизно так: одна цільова аудиторія, одна біль,
і один продукт. Тобто ми беремо одних людей, в яких щось конкретно болить, наприклад, вони хочуть круто відпочивати після роботи, а для цього їм потрібні свічки. Зрозуміло, там цільова аудиторія ми звужуємо до дівчат і описуємо цей портрет цільової аудиторії. Білі, зрозуміло, хочуть відпочити, реально релакснути, щоб створити цей вечірній класний вайб. І як ми там її вирішуємо? Ми робимо, наприклад, TikTok, і в TikTok робимо огляди, сміхотулічки, все таке по свічкам. Зрозуміло, це треба для того, щоб свої ресурси сфокусувати на конкретному. Ну, вже ж, якщо ви великі, з грошима, то ви можете робити все і одразу. Але, як правило, життя показує, що навіть середній бізнес сфокусується на певних платформах, на певних проблемах. Далі створення контент-стратегії, як ми, що ми доносимо до нашої аудиторії. Вже тільки після цього ми настраюємо, налаштовуємо рекламу. Це наш таргетосік. І от якраз таки бачите, я не дарма його прямо всередину поставив, а ще краще його чуть ли не в кінець поставити, тому що чомусь підприємці всі думають, що запустимо таргет, буде нам щастя, будуть продажі. Друзі, ні, 24-й рік на дворі. На жаль, так воно в лоб вже майже не працює. Треба бути хитрішим, треба бути цікавішим для нашої аудиторії. Я не буду далі все перелічувати, вже все прочитали, багато хто з вас, сподіваюся, розуміє. Якщо хтось не розуміє якісь моменти, можете написати в чатик, я деталізую. Тобто, це тільки один пункт я розписав, і кожен з підпунктів у нас деталізується. І крутий SMM-ник, навіть якщо він один спеціаліст, він ці моменти знає, він буде їх попрацьовувати. Тому, можливо, такий варіант, що ваша омріяна реклама не буде запускатись протягом першого місяця, тому що точно одну людину, навіть на команду вистачає роботи в перший місяць до контекстної тої до таргетованої реклами ще треба дойти. Тому зараз більшості бізнесів, більшості проєктів треба команди. Просто запустити Мосфол, якщо ще пам'ятаю такі часи, коли запускали Мосфол, розкачували аккаунти всякими там індусами, арабами, і все було круто. Люди думали, ого, які великі аккаунти, або який крутий є блогер. Все. Фініта ля комедія. Тепер працює круто. Контент-маркетинг, UGC. Ладно, я не буду це робити, типу, перевіряти, що це матюкнувся. Давайте, поставте плюсики, хто не знає, що таке UGC. Ага, круто. От чесно, я от ваших очей не бачу, але я прям впевнений, якщо б сказав UGC і пішов би далі, ви би не спитали, що то таке. От я вас знаю усіх. Окей, UGC розшифровується як User Generated Content, тобто контент, який створений людьми, вашими користувачами, там, блогерами тощо. Чому його фішка? Люди набридли вже давно від вилизаних профілів, ідеального контенту, фотозйомок, навіть якщо це креативно. Але все починають цінувати оцю природність, оцю ненаграність, коли люди беруть і від щирого серця знімають свій трошки ну, інколи корявий контент, там, я не знаю, на огляд навушників, типу, ой, дякую, що все прийшло, все круто, мені подобається. Або, друзі, ці парфуми просто чудові, я їх не міг знайти ніде в Україні, не в Брокарді, дякую, що ви мені їх привезли, довезли з Європи, респект вам і уважуха. От такий контент, він віруситься і круто заходить зараз. Я думаю, можна навіть вебінар окремий зробити по UGC, тому що зараз це буде тренд 24-го року. Ну, один з трендів. Він почав дуже активно розвиватись в 23-му. Саме про нього почали говорити. І 24-му прямо всюди буде, то можете ставати UGC креатором. Окей, хто в нас може бути в SMM-проєкті? Перш за все, це стратег. Це людина максимально досвідчена, і в першу чергу досвідчена вона не в тому плані, що добре знається там в створенні стратегії, в маркетинг, в показниках. Вона розуміє і розбирається в бізнесі. Ось що головне для стратега, тому що його задача зробити в майбутньому добре бізнесу. Далі, ком'юніті менеджер це людина, яка спілкується з людьми, відповідає на коментарі, заохочує їх, робить різні, допомагає менеджерам, саме менеджерам робити різні активності,
але не плутайте його з продаваном, тому що продаван, менеджер з продажів, це зовсім окрема людина. І, будь ласка, якщо вам навіть кажуть, там, друзі, а ти не можеш там на перші повідомлення людей хоча б відповідати, не підписуйтесь на цю фігню. Тому що задача продавана прям хвилину чи не хвилину відповідати людям на повідомлення. Ніхто не буде чекати, поки там ви скажете, чи є у вас розмір цієї блузки, чи немає. Одразу повинен відповідати. Ця людина, яка постійно сидить або там в системі якійсь, або в Інстаграмі, відповідає. Ваша задача як одного спеціалістів, або все-таки бідного СММника, давати згляд бізнесу в вигляді реалізації СММ-стратегії, а не продавати в чатиках. Далі, інфлюенс менеджер, тобто це людинка, яка співпрацює з блогерами. Яким чином вона їх знаходить або вже є база? У гарного інфлюенс менеджера завжди є своя вже база, напрацьована. Знаходить, домовляється, торгується, виторговується, ставить технічне завдання, контролює якість і те, як виходить контент, а потім робить аналіз результативності. Далі, проектний менеджер, чарівна людинка. Просто бусинка, яка на собі, як правило, тримає на своїх плечах весь проект, тому що з однієї сторони на одному плечі в неї вся команда, яка працює над проектом, з іншої клієнт або топ-менеджмент компанії. Тобто компанії теж може бути проектний менеджер, і він може вести цей проект. І от ця людина з тяжкими плечами робить так, щоб всі дві команди між собою не те, що дружили, для того, щоб вони ефективно працювали. Він займається перш за все комунікацією, плануванням проекту, плануванням ризиком тощо. Далі, в нас є така людина, як контент-менеджер. По-гарному, в нормальних командах, ну, в нормальних, великих, там, не знаю, досвідчених, багатих, можна ще сказати. Такої людини одної немає. Тому що вона повинна дробитись окремо на людини, які працюють з текстами, які роблять сторіси, які роблять рілси, монтують це все. Тому що у нас той ж самий рілсмейкер, його можна розбити на фотографа, там, не знаю, на відеографа, на сценариста, на монтажера тощо. Ну і по-гарному, щоб був відеооператор. А вже ж, як то кажуть, всі біди від бідності. Тому часто люди в собі поєднують ці ніші, але що історії, правильний сторітел зробити, розповісти історію там на протязі дні або більше, треба мати навичку і треба мати певну клепку на дивність. Що круті рілси, які будуть залітати і які будуть вибудовувати правильну воронку, теж треба вміти зробити. І, як правило, ну, це все-таки повинні бути по-хорошому різні люди. Далі, таргетолог. От щодо таргетологів, тут є теж момент, їх можна дробити на джуніор-таргетологів, мідл-таргетологів і сіньор-таргетологів. Чому так? Тому що в таргеті є різні задачі. Є більш рутинні задачі, які можна віддати джунам, і вони будуть повторяти. Є задачі стратегічні, тому що у нас є теж рекламні стратегії. Після того, як ми зробили свою SMM-стратегію, це наступний рівень. От. А є просто робота, яку треба робити системно, грамотно, це вже можуть робити мідли. І бажано, щоб була ця градація, тому що якщо сеньор або дуже досвідчений маркетолог буде постійно там перезапускати рекламу, він скаже там: Андрюша, раді Бога, я не хочу цим займатися за $1500, там не знаю, і за 10 років роботи з соцмережами з таргетованої реклами. Пожалуйста, знайди мені якогось джуна, який буде цим займатися. Ну, воно мені не в кайф, чесно. Да, Андрюша, буває таке. Дизайнери. Оце прям міфічна така тварина, я не знаю, можна так сказати. Якщо тут є дизайнери, вибачаюсь. Міфічна тварина, яку я особисто не розумію. Тому що ну, я за своєю освітою технар, потім мене занесло в підприємництво. Ну, тобто, розумієте, в мене мозок трошки інакше працює, а це творча людина, і мені, блін, з ними складно, тому є проєктні менеджери, які з ними спілкуються, вони їх розуміють. Мені реально складно. Отже, дизайнер, він може бути ця бусинка один, а вони можуть поділятись на графічних дизайнерів і моушн дизайнерів. Що це таке? Графічний дизайн – це просто статичний якийсь креатив, фотографія з плашечкою і шрифтиком. Коротше, це людина, яка робить нормальний, людський, приємний дизайн, а не там, я не знаю, на фотографію накладає на пів фотографії там текст курсивом, підсвічений неоном і світло-зеленим кольором. І потім внизу
акція, червону кнопку жмакає величезно. Це не дизайнер. От так не треба робити. Так я і сам можу зробити. Motion дизайнер – це дизайнер, який створює щось анімоване, там рухає предмети, робить стоп-моушен, коли у нас там рухається предмет, дуже багато кадрів, а потім він якось там по факту мультик створює, але з предметів живих. Також ще motion дизайнери іноді можуть трошечки монтажити, але вони цього не люблять. Вони роблять усю цю живу красу, яка в нас є. Знаєте, що я забув? Я забув взяти собі водичку, тому буду страждати. Ладно. Коли нам все ж таки треба СММ-ник, коли нам треба маленька програма, команда, а коли нам треба велика команда, прямо цю всіх храбрєців, яких я назвав. На жаль, це все залежить від проекту, все залежить від підходу, перш за все, підприємця або топ-менеджменту, тому що часто буває таке, навіть великі бренди мають в своєму складі тільки одного СММ-ника, який веде, створює контент, який там, що почекаємо, попити. Мені треба спуститись на перший етаж, там його попити, тому що нормально. Якось то буде. Блін, я вже 25 хвилин розмовляю. Друзі, будемо, напевно, пришвидшуватись. Або як поставте плюсики, якщо ви згодні трішечки затриматись. Я прям хочу вам так багато всього розповісти і відчуваю, що вже не встигаю. От, коротше. Об'єктивно, реально, все залежить від цього, але ви як спеціалісти майбутнього або як підприємці, які вже написали, вони себе спалили. Будь ласка, зрозумійте, що людина робить гарно щось одне. Якщо ви підприємець, ви повинні розвивати бізнес, а не там, я не знаю, займатися розвантажуванням фур і миттям офісу. По-першому, да, буває таке, є такий грішок, за мною теж такий грішок був, все окей. Але в кращому випадку ви повинні робити конкретну свою задачу, пов'язану з розвитком бізнесу. SMM, він великий, він масштабний, його є багато аспектів. Тому краще за все, щоб над ним працювала команда людей, які шарять в цьому. І, будь ласка, не ведіться на ту штуку, коли там є якась агенція, а по факту над вашим проектом працює одна, там, знаю, Ларочка, і вона знову ж таки все це робить. Ну, в кращому випадку є ще таргетолог, проектний менеджер. Окей, буде, якщо хоча б над Ларочкою, таргетологом і проектним менеджером буде ще стратег, який буде слідкувати за всіми цими чудними людьми і з висоти свого досвіду знову ж таки показувати, що треба бізнесу. В Україні, на жаль, доволі таки низький рівень бізнес-освіти. Тому ці стратегії прям життєво необхідні. Часто бізнес навіть не знає, чого йому треба. Він знає, чого він хоче, але те, що він хоче, як правило, тут просто я отак ось слухаю. Господі, які 10 тисяч підписників? Тобі продажі треба, тобі треба маржу велику робити. А він каже мені за підписники, і я хочу, щоб в мене були лайки, лайки, репости. Я такі слухаю на все це. Блін, друже, будь ласка, припини. Бо наслухається всяких вебінарів безкоштовних. От-от. Поїхали далі. Все ж таки, повертаємось. Я фанат того, щоб працювали команди. Наш стратег, він створює візію проекту і робить родмап мінімум на 3 місяці, деталізуючи на місяць. Разом з таргетологом вони пропрацьовують рекламну стратегію. Разом з контент-менеджером або краще з командою по контенту вони пропрацьовують контент-стратегію разом. Тобто, а вже ж, стратег говорить перше своє слово, далі вони це все докручують. Після того стратег віддає ком'юніті-менеджеру те, як він повинен спілкуватись з людьми, що він повинен говорити, відповідати. Або ну буває такий tone of voice, коли ком'юніті-менеджер або людина може там СМ просто нафіг клієнта послати, і всі такі ха, класний, мене нафіг послали. Це tone of voice. Таке реально буває, і люди від цього кайфують. До речі, всі ж знають, що таке tone of voice. Плюсики поставте, хто не знає, що таке tone of voice. Ага, значить, Ігор знає, що таке tone of voice. Настя, я прям не розумію. Це щось круте. Окей, супер, я радий, що ви знаєте, що це таке, тому поїхали далі. Продаван. Ну, ви ж розумієте, це взагалі людина з бізнесу. Я її сюди додав, тому що, на жаль, українському SMM, українському маркетингу буває таке, що
SMM-менеджерів змушують, продають ідею, що вони повинні відповідати на повідомлення, там на перше повідомлення, друге, десяте. Не повинні. Цим займаються спеціально навчені люди. Інфлюенс-менеджер, він розповідає, розказує стратегу, вони планують медіа-план, які блогери, ну, типу, які типи блогерів, скільки, яка аудиторія, які задачі перед ними ставляться, тому що блогери не завжди відповідають за продажу, вони можуть відповідати за загальне охоплення і впізнаваність бренду, товару, послуг, того, що на ринку. Як я вже казав, проектний менеджер – це бусинка, яка тримає на собі усіх оцих любимих наших засранців, які творять оцю саме магію, створюють тренди і роблять мільйонні перегляди. Його задача – взяти проект, спланувати його, розписати там по діаграмі Ганта, якимось любим чином розписати, що, коли і хто буде робити, проставити дедлайни, узгодити все це з командою. Потім він ризики прораховує. Де тут там стратег мій любий, любить там на 2-3 дні завалити терміни. Тому він каже стратегу, що тобі є час до 20 лютого, а клієнту каже, що стратегія буде готова 23 лютого. Про всяк випадок. Просто запам'ятайте золоте правило, 30% закладайте на ризики всього. 30% на те, що ви не встигнете, 30% що це буде дорожче. А коли берете собі поїсти, на 30% накладайте більше, бо не догонитесь. Але коли ми в п'ятницю ввечері п'ємо, то тут треба всі 130%, тому що завжди не вистачає, хтось потім біжить за пивом. Це теж, до речі, проектний менеджер, і правильно треба вміти тусовку організувати. Це як можна використовувати як не знаю, випробували термін, типу проектний менеджер, організуй, будь ласка, нам тусовку в команді. І ми подивимося, скільки він там підзамовить. У нас такий офтопчик. У нас був от нещодавно стратегічна сесія, і операційний директор, у нас було 7 людей, він замовив 11 великих піц. Я такий кажу, Тьома, йолки-палки, ти що зробив? І що ви думаєте? На ранок не залишилось жодної. І всі були ситі і задоволені. Я не знаю, як він це прорахував, ну жодна нормальна людина 11 піц би не замовила, але це було чітко. От оце майстерність. Окей, поїхали далі. Таргетолог. Як я вже казав, краще, щоб таргетологів, ну, була парочка там, більш досвідчений, менш досвідчений. Вони реалізують оцю рекламну стратегію і створюють магію. Мучаються з Фейсбуком, ну реально мучаються, тому що він знущається над людьми. І ведуть якісний, максимально якісний, релевантний трафік туди, куди треба вести, а там вже контент, репутація, продавани роблять свою магію. Таргетологи не відповідають за продажі. Я навіть не хочу це обговорювати. Вони не відповідають. Вони відповідають за запити, за цільові запити. Тобто ви можете вимучити таргетологів, щоб вони вам проводили максимально цільових лідів або запитів. Да, це окей. Вони повинні приводити максимально релевантну аудиторію до вашого аккаунту, щоб вони підписувалися, і далі все було окей. Але таргетологи не відповідають за продажі взагалі ніяким чином. Все, крапка. Дизайнер може бути один, якщо він талановитий, але я такого майже ніколи не зустрічав, або він коштує космос, ну, об'єктивно космос. Тому краще мати двох дизайнерів, а краще 4 дизайнерів. Графічний та моушн дизайнер тощо. Далі. Ще лайфхак. Коли ви починаєте працювати з, ну, наприклад, з командою, з агенцією, переконайтесь, що як мінімум не менеджмент, а рівень виконавців, типу контент-менеджер, таргетологи, дизайнерів, в них є по парі людей. Чому так? Тому що оця вся права сторона, до речі, це було не спеціально, прикольно так вийшло, ося ця права сторона, це по факту люди, які працюють, ну, з креативом, да, в них є аналітика, як у таргетологів, але їм треба вигадувати, як досягти цілей. І люди вигорають. Об'єктивно. Таргетолог не може стабільно фігачити вам власні рекламні кампанії. Час від часу він вигорає. Дизайнер тим паче. Це така одноразова зажигалка, який робить чудеса протягом 3 тижнів, а потім на 4-му тижні він бухає. А потім він опять починає робити чудеса, а потім знову. І отак циклічно. І це нормально. Тому в командах повинні бути запасні люди, які бамс підмінили. Працювали, бамс, знову помінялись. І отаким чином постійно проходить ротація, тому що бізнесу об'єктивно пофіг на те, що ваш дизайнер забухав. Йому потрібен результат.
І повинні бути люди, які його дублюють. Тому і бізнес должен одразу питати: типу, ребятки, а у вас там є ще дизайнери? А можна я там не знаю, подивлюсь на їх роботи, можливо, поспілкуюсь. Ну, скоріш за все, не дадуть вам поспілкуватись, я не даю. Але тим не менш, можна хоча б показати, знаю, фотографію, типу, ось є ще одна жива людина. Якщо що, то ми вас підмінимо. Просто ви повинні це мати на увазі. Да, а вже ж, Катя. Якщо ви, Катя. Продаван – це людина, яка сидить суто в переписках і продає людям там товар, послугу, виводить їх на дзвінок або на якийсь новий рівень. Ком'юніті-менеджер – це людина, яка спілкується з людьми в коментарях. Він десь може поспілкуватися з людьми, якщо там на якась тема не з проводу продажу, не знаю, співпрацю, тощо поспілкувати або зворотній зв'язок, поспілкуватися з людиною в Діректі. Але він відповідає людям, якщо, наприклад, відмітили в сторісах, пише там: ой, Вікачка, дякую велике за те, що ви там обрали наші туфлі. Я сподіваюся, добре підійшло за розміром. А як вам упаковочка? Вона каже: ой, знаєте, упаковочка просто супер. А то, що ви поклали туди конфеточку, ну прям взагалі серденько. Ви кажете: ой, класно, слухайте, ну дивіться, як на наступне замовлення, ми про це не казали, але вам 20% знижка. А якщо у вас буде можливість викласти там свій відгук в історії, то ще плюс 15. Вона така: ой, класно, супер. І от він отак спілкується з людьми. О, я знаю, яка аналогія. От ком'юніті менеджер – це техпідтримка Монобанку. Тобто він облюблює клієнтів. Він з ними спілкується, комунікує, але не продає. Якщо тільки приходить продажа або є запит на продаж, він такий: та-дам, Ростислав, у нас тут є клієнт, треба з ним попрацювати. І все, Ростислав підключається, і давай з ним вже більш там по темі спілкуватись. Тут зрозуміло? Все окей? Good. Яке ПО? Чесно, друзі, з приводу ПО, ну тут на вкус і цвіт всі фломастери різні. От чесно. Ви можете просто в Телеграмі спілкуватися, ніякого ПО не треба, якщо там невелика команда. Ви можете використовувати Jira, Asana, те, що використовують айтішники, там, я не знаю, PlanFix, які використовуємо ми. Ви можете використовувати Slack. Тут все залежить від того, що, які задачі ви хочете виконувати з допомогою цього ПО. Якщо ви просто хочете таски ставити, то таски можна і в Trello ставити. Якщо тасків багато, наприклад, якщо вам треба таймер, то ви можете використовувати Jira, Asana, або це, ну, більш серйозні інструменти для планування. Якщо у вас там три людини, вам буде об'єктив і два проекти, там, я не знаю, або один проект, це в цілому просто одна команда, вам буде достатньо того ж Телеграму. Все на цьому. Тобто, як омога простіше, буде краще. Принцип банально механіки. Чим простіший механізм, тим там є менше чому ламатися. От і все. Якщо щось буде серйозно запрягати, то щось там зламається і буде багато головняка. Як правильно розподілити обов'язки? Цим питанням займається оця от людинка, проектний менеджер. От він відбивається від всіх. Гарний проектний менеджер, він розбереться, хто за що повинен відповідати. Він зрозуміє, якщо в нас, наприклад, дуже завантажений таргетолог, то йому треба знайти помічника. Якщо в нас дизайнер факапить, він з ним сідає і починає: Ваня, що случилось? Що таке? В тебе віски закінчились. Давай поспілкуємо. Тобі відправити віски. Зараз все буде. Я начальнику напишу, ми проспонсуємо. Ну, що ти робиш за креативи? Ну, Ваня. Ну, я не можу це, не знаю, Максиму віддати, запускати таргети. Тобто він поспілкувався, і далі пішло все в роботу. Або Ванька треба замінити. Проєктний менеджер бере і шукає, наприклад, нового підрядника. Тому що, до речі, якщо у нас є SMM-проекти, то оці всі людішки, бажано, щоб вони були в команді або в бізнесі, а оці всі людішки, їх дуже просто замінити і знайти на ринку як фрілансерів. Відносно дешеве. Це не проблема. Дійсно, прям дуже багато таких спеціалістів. Давайте одразу лайфхак. Я поняв, я затримуюсь. Одразу лайфхак. Де їх шукати? Початникам і каналам в Телеграмі. Платна реклама в Телеграмі, канали, вона працює 50-50. А ось такі чатики по типу Ukraine Digital, там SMM кухня, ну і багато різних є. Прям на ура працюють. Єдине, що не розкидуйте одразу везде, тому що вас розірвуть.
Оці люди, їм треба робота, вона треба їм постійно, буде багато. Одразу пишете: ребята, мені на такий та проєкт, скидуєте посилання, треба дизайнер, креативів. Одразу пишіть ваші приклади робіт, найкраще по моїй ніші, бажано це буде плюсом. І вартість креативу, вартість години тощо. І там напишіть ще секретне слово, наприклад, відкривачка. Все. Якщо людина не уважна, а для дизайнерів треба, щоб вона була уважна, вона вам все це напише і в кінці напише відкривачка. Якщо вона скидається, ви одразу такі нафіг, нафіг, і цей спрактикав нафіг. Ви відсіюєте неуважних людей. Тому що уважність потрібна, ну, в цілому, в маркетинг, в SMM потрібна уважність. Там у вас 100 тисяч підписників, і якщо неуважна людина зробить якусь помилочку, то її побачить дуже багато людей. А воно вам треба? Воно не треба. Цим блоком закінчили? Є якісь питаннячка? Окей. Поставте реакцію, вогник, я не знаю, щось, як вам взагалі заходить, контент не заходить. Не жалкуєте, що це зараз витратили вже 35 хвилин на Андрюшу і його SMM, і менеджмент? Круто, круто, дякую. Ух, мій просто обожнюваний, найобожнюший блок, як ставити задачі, щоб їх виконували. Давайте розберемось з тим, що ніхто не хоче робити ваші задачі. По більшості вони йому нафіг не треба. Хтось хоче подивитись Netflix, там, я знаю, Відьмак вийшов чи ще щось. Ніхто їх не хоче робити. Якщо ми кажемо про бізнес, то всім співробітникам глибоко і... Блін, тут запис йде. Іноді на заняттях я можу сказати те, що я хочу. Коротше, все одно. Тому що всім людям, всі люди егоїсти по, ну, за змовчуванням, це окей, типу, приймаємо це як заданність. Тому ваші задачі ніхто не хоче їх робити, і в нас є така штука, що задачі виконуються рівно стільки, скільки на неї відводиться час. От мені сказали, що в мене буде вебінар в четвер, минулий четвер. І я таки на середу поставив робити презентацію. В середу мені зранку написали, вебінар переноситься на вівторок. І що я зробив? Як ви думаєте? Коли я робив презентацію? Напишіть чат. Ваші ідеї там неділю, понеділок, тільки що. Блін, ні, ну я не настільки. У мене прям обмаль було часу. Я робив його вчора, але ну, останні слайди додав сьогодні. Тому, ну, блін. І я підприємець, я керую командами, але я звичайний, як то кажуть, смертний. Ви повинні на це розраховувати і розуміти це. І не ображатись на людей. Бо люди є люди. Все окей, така доля вже проєктних менеджерів. Перше правило задач. Все, що ви проговорили, повинно бути зафіксовано. Якщо ви робите зі дзвонок по телефону, то зафіксували задачі. Зідзвонили в Zoom, там, не знаю, в WhatsApp, Google Meet, обов'язково написали follow-up, записали ці задачі. Все, в нас взагалі є правило в агенції, все, що, ну, у нас там взагалі те, що не ставиться в систему задач, то задачі не існує. Раніше було правило, що все, що не записано, то й задачі не існує. Хтось комусь щось сказав, баба Клава сказала бабі Марині, ей, ей. Коротше, все це фігня. Воно так не працює. Тому записуємо. І є такі розуміння саме для керівників, ну або якщо ви колись будете, що в нас є базові 4 рівня постановки задач. Перший рівень – це коли ми кажемо людині, якась є проблема, і вона її бере і вирішує. Це, як правило, там рівень умовно топ-менеджменту або дуже крутої людинки, яка з вами працює. Далі рівень цілі. Ви кажете, є там така-та ціль, дерево, треба його у сусіда обнести. Все. А далі він собі вже вибирає, що він буде з цим деревом робити. Далі є рівень задачі, що дивись, треба зробити це, і так-то, так-то, так-то. І рівень інструкції. От давайте з сусідським деревом і розберемо цей приклад. Чесно кажучи, тільки що прийшов на думку. Окей, є рівень проблеми. Ви кажете, Ігоре, ну, ви так часто посміхаєтесь, тому з вами поспілкуємося. Кажу, Ігоре, їсти так хочу. Можливо, яблучок би мені тут організуєш. І ти кажеш, взагалі не проблема. Бачиш, що у сусіда рясне дерево з червоними спілими яблучками, і йдеш вирішувати це питання. Ну, трошки взяв ще й на продаж яблук. Таке буває. Якщо в нас є рівень цілі, то ти кажеш: слухай, Ігоре, я хочу яблук сусідських, вони найсмачніші, кажуть. І ти кажеш, фігня питання, і пішов за яблуками.
Якщо я кажу так, Ігоре, дивись, мені треба 2 кілограми яблук на пиріг і ще кілограм 40 на продаж. І тут є сусідське дерево. Дивись, береш бажано цю драбинку і йдеш, збираєш ці яблука. І Ігор такий, я поняв, пішов, зробив. І рівень інструкції. Цей рівень інструкції, як правило, використовується для найменш досвідчених людей або ну, просто тип людей, які роблять тільки по інструкціям шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Я кажу, Ігор, дивись, я хочу пиріг, і треба ще кілограм 40, а краще тон 40 сусідських дерев зібрати на продаж. Тому ти береш оцю драбину, перелажиш через забор отам от, кидаєш шматок м'яса отій собаці, бо щось підкусить. Поки вона їсть, а потім спить, ти береш, збираєш яблука, але перед цим ти ще повинен взяти ковдру. Якщо ти щось трусиш, ти їх безнікаль збереш і собі скинеш. Береш ще Віталіка, і він тобі з іншої сторони забору буде приймати вітра твої і пересилати. І береш Олександра, він стоїть на шухері. Ви о 8 годині ранку йдете, збираєте всі ці яблуки, тому що там сусід. І коротше, отак от бам-бам-бам-бам, прям по деталям продумуєте все, що може піти не так, ти йому озвучуєш. А потім в нас вступає армійський рівень. Ну да, зараз все поговоримо. Знову ж таки, краще все це записати. Будь-яку задачу, ціль тощо. Да, і хто драбину тримає, теж може бути таке, але ну, це вже прям все треба продумати. У нас є така штука, називається армійський принцип. Що це таке армійський принцип? Я кажу, Ігоре, тобі треба там-то-там-то-там зробити от з яблуками те-те-те-те-те. Ігор такий, поняв. Ігор, ти точно поняв, що треба зробити? Мені треба то-то-то-то-то-то-то. Так, стоп, Ігор, ні, подожди, дивись. Тобі треба зробити то-то-то-то-то. Поняв? Поняв. Ігор пішов собі робити. Через 2 години ти підходиш, Ігор, що, як справа? Ігор такий, в процесі? Зараз це зроблю. Ігор, в тебе залишилось 2 години. Я поняв. А ти пам'ятаєш, що зробити? Помню. Пішов. Перед тим, як вже дедлайн, Ігор вже щось робить. Ігор, що, як там діла? Да от роблю. А ти точно те робиш? Ну, вроді би те. А що треба зробити було? Ти йому повторюєш ще раз, що треба було зробити. І тільки тоді Ігор все зробить. Максимально правильно, і все одно він десь може зафакапитись. Ну, таке життя. Всі ми смертні. Тобто, якщо спрощувати армійський принцип, ви ставите задачу, переконуєтесь те, що людина її зрозуміла, десь посередині дедлайну її трекаєте, там, не знаю, пінгуєте, як там справи. Перед дедлайном ще бажано спросити, спитати, або якщо це автоматизована система, вона сама запитає, типу, як там справи. А потім прийняти роботу, дати зворотній зв'язок. Ну, там, Ігорів за те, що неправильно покрасив, пофарбував траву. Цей армійський принцип постановки задач, і він дуже круто відпрацьовує в проектному менеджменті, але саме на оцих от на крайніх 2 рівнях. Якщо ви будете задовбувати людину, яка може вирішувати прям проблеми і цілі, це може трошки негативно відобразитись на її морально-вольових якостях, можна так сказати. Сьогодні цю фразу почув. Тому краще це застосовувати на 3-4 рівнях, але знову ж таки, все залежить від людей. Не поняв про час виконання. Така невеличка пауза, до речі. Задача з прикладу, це для любої задачі, чи це для задачі, як, на виконання якої відводиться, наприклад, 2 дні там, чи неділя? Для любої задачі. Навіть якщо це 4 години, то краще там десь приспросити по центру. В цілому є така штука, можете прочитати книжечку. Якщо вона в мене тут є, я вам її покажу. А може і не покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вона далека. Коротше, називається Getting Things Done, або як привести справи в порядок. Я зараз її отут вам спробую написати. Але моя англійська на рівні My Capital... Capital... Коротше, ви мене поняли. Getting... Ага, да, Тимур, дякую. Коротше, дуже класна книжечка, вона прям перевернула мій тайм-менеджмент, і нарешті він в мене запрацював, тому що я багато років різні техніки і все це впроваджував, нічого не працювало.
Оце фігіно працює. Коротше, і там є якась така штука. Якщо задача робиться менше, ніж за 3 хвилини, вона робиться одразу. Тобто немає сенсу її ставити або немає сенсу кудись записувати. Зроби її одразу. Все. І забудь. Тому, якщо ця задача, наприклад, ще у нас який є момент. Ми майже в команді ніколи задачі не ставимо день в день. Між дедлайном, там, між постановкою дедлайном повинно проходити мінімум 24 години. Прямо по можливості. Тому що є вже певний скоп задач, які треба виконати сьогодні. І коли ти таки вкидуєш внезапну задачку, стирити яблука у сусіда, людина така, типу, і за що мені тепер хвататись? Тому, будь ласка, зважайте на це, зважайте на планування. Так, це Девід Аллен. Да, цей хлопчина написав цю книжку. Тому, будь ласка, ставте задачі з відстрочкою виконання. Ух! Поговоримо трошечки про креативний процес і що це таке взагалі, як заохочувати. Дивіться, друзі, перш за все треба зрозуміти, навіщо воно вам треба? І треба, чи воно вам? Якщо ваша контент-стратегія побудована на використанні трендів, які є в Тіктоці, то тут особливо креативщикам не треба бути. Береш тренд, який залетів, копіюєш його. Полетіли. Якщо ви хочете задавати тренди, робити щось визначне, у вас є якась біг-ідія, то от її ви можете використовувати, і тоді вам треба цей процес менеджерити, заохочувати. Тому що просто робити SMM, там, не знаю, особливо для малого бізнесу, його, об'єктивно, це просто. Тут немає нічого складного, все це вже розказано. Там багато і на наших курсах розповідається, навіть на базовому СММ я це розповідаю. Тобто, просто робити СММ на трієчку може людина після курсів. А от щось круте робити, це вже вимагає складності. Тому як взагалі заохочувати цей процес? Перш за все, ви дійсно маєте право вимагати. Якщо ви підприємець, ви платите гроші. І людина навіть, понятне діло, вимагати не в наказовому. Просто людина повинна розуміти, що ви від неї вимагаєте, а не там просить, зроби, будь ласка, креативчик. Сьогодні не зможеш, зроби, будь ласка, завтра. Ні, чому ти не можеш сьогодні зробити, Коля? Будь ласка, зроби, треба. Що за фігня? Якщо Коля не робить, то ти береш і Віталіка наймаєш на цю роботу, а Коля іде собі далі відпочивати. Надихайте. Яким чином надихати, особливо для підприємців? Перш за все, ви повинні самі бути надихаючими, надихнутими своєї справи. Вам повинно буде подобатись те, що ви робите. І тільки тоді ви зможете надихнути людину. Ваш проект повинен драйвити. І навіть якщо ви просто продаєте носки, то ви повинні просто продавати носки, як ніхто інший. От ми найкращі продавці носків, або ми скоро їм станемо. Тому давайте, ребята, фігачте ваші креативи. Ні, мені не треба. Мені треба, щоб цей носок розмовляв. А цей носок мені повинен, щоб кричав. От робіть божевільні речі. І давайте відчуття їм свободи. Далі, щодо надивленості. Ви самі повинні розуміти, більш-менш, що таке добре, а що таке погане. Як тренувати надивність? Перш за все, у більш багатих конкурентів або там, не знаю, презентації Apple дивіться. Також є така штука, як Behance. Зараз я напишу behance.net. Там крапка, типу, в кінці, не зважайте. Що це таке? Це ресурс, який створений компанією Adobe для того, щоб дизайнери, креатори, просто творчі люди публікували своє портфоліо, шерили один з одним і показували своїм там, колегам, наймачам тощо. Там дуже багато крутого. Можете написати там SMM для спортзалу, бажано на англійській. І вам видасть і креативи, і дизайн, і все. Там реально багато крутого дизайну. І майже все, що ви побачите, воно буде більш-менш якісне, тому що це портфоліо. Люди туди намагаються викладати якомога якісніші речі. І це такі, знаєте, прямо згусток всього гарного ви там зможете побачити. Подивіться декілька лекцій базових по дизайну, щоб вам почали прививати оце відчуття прекрасного. Мені пощастило. В мене мій кращий друг, він крутий дизайнер, фотограф, краще творча людина. І коли я щось робив не так, він мене як мінімум лупцював. Казав, що це таке, господі Андрюша? Тому в мене натренована надивленість за багато років.
Давайте відпочивати людям. Креативні люди не роботи. Це не станок. Вони не можуть його фігачити постійно з тою самою ефективністю. Тому, будь ласка, давайте людям. Ну, Пінтерест, да, але, ну, але ні. Тому що там куча всякого гею, його там багато. Це не портфоліо, це соціальна мережа, перш за все. Да, давайте людям відпочивати. Якщо є можливість зробити 3 дні там відпочинку, наприклад, п'ятниця, субота, неділя, в якийсь момент зробіть. Якщо людина каже, що вона починає багато хворіти, щось йде не так. Люди, як правило, хворіють, тому що щось йде отут, якісь проблемки. Підприємці, особливо менеджери, будь ласка, відслідковують цю штуку. Перевірено неодноразово. Або у людини багато стресу, або багато стресу, або в неї багато стресу. От цей момент, будь ласка, відслідковуйте. І коли люди постійно хворіють, ну, типу, простудками і все таке, йде якийсь розфокус, розсинхрон між бажаним і те, що вона робить дійсно. Вона не в згоді сама з собою, як правило. Спілкуйтесь. З творчими людьми треба спілкуватись, вибудовувати певні відносини. Я не кажу там кожну п'ятницю йти планувати проекти. Ні. Спілкуйтесь, розумійте, що їй важливо. Чуйте те, що вона каже. Якщо дизайнер каже, що оце гарний креатив, використай його, ти кажеш, дивись, ми його використаємо, але мені гарний креатив в маркетингу, в SMM, така штука не котірується. Мені треба високий CTR. CTR – це показник клікабельності цього креативу. Якщо класний креатив, його багато клікають, реклама дешева, результати гарні. От, мені важливий CTR. І дизайнер каже, дивись, зуб даю педалі ставлю, що CTR буде там такий-то, такий-то. І кажеш, базар зіро, давай затестимо. Все. І якщо він був правий, круто. Але людям, особливо креативним, ну, навчіться просто довіряти. Без цього просто, ну, нікуди. Далі. Цінуйте те, що люди роблять. Будьте їм вдячні. Періодично, якщо це дійсно нормально, що це не какашка, ну, хваліть. Щиро хваліть. Показуйте іншим. Давайте в приклад. Бо вони роблять дійсно складну справу. Видавати креатив реально складно. Якщо це якісний дизайн, якісний креатив. Ну і критика. Критика – це найскладніше. Коротше, всі знають правила бутерброду. Поставте плюсик, хто знає правила бутерброду, критика. Типу, спочатку сказали щось приємно, потім посварили, потім закінчили цим приємним. Типу, Ігор, ти, звісно, молодець, що взяв яблуки, але ти на того сусіда вкрав його. Єлки зелені. Ну, ти, Ігор, звісно, але ти молодець, що взяв 20 тонн, хоча тебе було 10. Да-да-да, дизайн говно, але, коротше, друзі, оцей от критика по техніці бутерброда – це повна хінія. Коли ви людині кажете, слухай, Ігоре, яблуки чудові, і він же такий сидить і такий, господи, Андрюша, опять але якесь є, але. І після цього але ти кажеш, що ти дійсно про нього думаєш, і потім наступну похвалу він не чує, не відчуває. Тому, ну, не треба. До кожної людини бажано, щоб проектний менеджер, наша бусинка, знайшов свій підхід. І це складно. Але це треба. І винагороджувати. Якщо дизайн креативу дійсно скрутив CTR, ну, докиньте ви йому пару доларів там за цей креатив, десятку доларів. Або якщо за дизайнером на ставці, в нього добре цей місяць вийшов, дайте йому там 50-100 доларів, не будьте жаліні. Йому вам, чесно кажучи, як правило, все равно. А якщо бізнес не може віддати 50 доларів, то щось, якісь проблемки в бізнесу. От. А йому це буде дуже приємно. От прям дуже приємно. Тому винагороджуйте своїх людей. І що з приводу у нас показників ефективності або KPI? Коли їх треба, ой, коли їх треба визначати? Завжди. Ви повинні в цілому в маркетингу, все, що стосується маркетингу, бізнеса, ви повинні рахувати кожен перегляд. Кожного підписника ви повинні знати, звідки він, що він хоче, які в нього там, не знаю, хто в нього діти, і все таке. Ви повинні розуміти максимум даних, вміти їх читати. Я зараз покажу, який я назвав страшну табличку одного з наших проєктів.
секундочку. Сейчас компьютер. Видно табличку? Що, совсем не видно? Секундочку. А якщо так? Одного моменту, друзі. Презентація гарна. Це чудово. Зараз. Клас. Коротше, табличка. Ну, я взагалі трошки те саме. На табличках, на даних це хвороба, це не лікується. Бажаю, щоб у вас було так же. Що ми дивимося, що ми рахуємо? Ну, перш за все, ми розбиваємо, наприклад, по даті і пішло-поїхало. Дивимось все, що нам дає соцмережа і не тільки. Охоплення. Які у нас охоплення, загальні охоплення, охоплення аккаунти, співвідношення охоплених облікових запитів, тобто він теж це показує. Що у нас там з підписниками? Далі, показів нашого контенту там за період певний. Що у нас по профілю? Кратка. Ми все це от виписуємо, виписуємо, виписуємо і контролюємо. Далі у нас пішли основні наші показники. Підписники, наприклад, скільки було підписників, яка залученість, яка, це наскільки пам'ятаю, відписок. Далі ж, якщо у нас були якісь кліки по посиланню, ми це трекаємо. Гнали трафік, рекламу, скільки у нас там з неї переписок було, скільки запитів директ. Кількість перевірених конверсій, якщо ми робимо рекламу з соціальних мереж, наприклад, на сайт. І що в нас по грошам? Все, що ви робите, як правило, повинно зводитись до одного, до грошей і любві. Тому все одно, так чи інакше, ви повинні рахувати гроші. Да, ви знову ж таки відбиваєтесь від бізнесу, кажете, відстань, відстань, деньги не головне, головне любов, все таке. Але ви повинні для себе це все одно розуміти, рахувати і відслідковувати, тому що ефективність вашої роботи залежить від того, скільки золота собі збирає бізнес. Якщо ви, ваша робота буде просто раді, там, не знаю, лайків, переглядів і все таке, то, ну, друзі, сорян, грош ціна вашій роботі. Воно так працювати для бізнесу не буде. Так. А якщо я зроблю так, зараз далі видно презентацію. Ура, я переміг Zoom. Які є питання зараз?